Добрий вечір, дорогі друзі. Ми вітаємо вас всі останні години 2017 року. І ми дуже раді, що можемо розділити свій святковий настрій разом із вами. Тому пропонуємо долучайтесь до святкування нового року разом із телеканалом «Надія». Ви можете привітати своїх друзів, знайомих, близьких. Ви можете привітати медіагрупу «Надія», телеканал «Надія», відправивши смс-повідомлення. Аня, яким чином це можуть зробити наші глядачі? Вам пропонуємо ось такий номер саме для смс-привітань. 050-305-305-8. Ми будемо вам його ще повторювати і нагадувати. І, безумовно, ви будете бачити їх на цей номер телефону на ваших екранах. І ще є один варіант – це звернутися, наприклад, до такої адреси, як «Контакт». Хоп, використовуйте, будь ласка, Skype. Хочемо вам сказати, що всі тексти ваших привітань будуть відображені на екранах. Отже, якщо ви не плануєте спати в цю ніч, ми будемо разом з вами. І з вами будуть також ведучі телеканалу «Надія». Крім того, ми пропонуємо вам сьогодні дуже багато чудових музичних привітань, тому буде музично, буде святково, обов'язково лишайтесь із нами. І в нас перший гість. Так, це, я так розумію, музичний що це гість. Родина, так, це Інеса і Богдан Сапович, тому пропонуємо послухати їх музику. Новогодняя ночь окутала землю, тишина вокруг, только тихо снежинка летит. День за днем ушел, и вот кот умчался. Все прошло, и ничего уже не вернуть. Вот моя семья со мною вся вместе, и я молюсь, Боже, Тебе. Береги каждое дитя, Боже, береги свой народ. Новый год будет светлым, год удачи и любви. Пусть сбываются ваши мечты. Подарите любовь друг другу, улыбнитесь вы друг другу. Пусть в каждом доме сияет солнышко любви. Каждое дитя,
Нам приємно, що ви разом з нами, і ми продовжимо нашу програму. Аню, хотів спитати, ти любиш новорічні вечірки? Дуже люблю, якщо чесно, із самого дитинства і до сьогодні, і так думаю, що буду любити їх стільки, скільки буду жити. Мені здається, що ти навіть їх плануєш і пишеш сценарії. Так, мені це дуже приємно і цікаво. Ти робиш якісь теми, тематичні? Обов'язково. Ну, якщо немає ніякої теми, то це якось так зовсім незрозуміло, до чого це все. Просто їсти, просто сидіти, просто не спати чи грати. І обов'язково має бути до того, яка тема нашої вечірки? Так, сьогодні ми пропонуємо нашим глядачам, усім нашим телеведучим, зробити, ну, здається, щось таке більш традиційне, що стосується саме новорічної ночі. У нас не будуть казкові звірі, у нас не буде. На жаль, не буде костюмів, хоча, сподіваюся, можливо, щось таке для діточок буде. Сьогодні ми говоримо про дуже важливі такі теми, оскільки слушний час саме в новорічну ніч, можливо, планувати щось, підводити підсумки, мріяти, думати про наступний рік і про те, що ж ми хочемо зазвичай досягнути. Люди 31 грудня, більшість, да, планують на наступний рік певні цілі, плани. Ми будемо, друзі, з вами про це говорити. Що мріємо, про що мріємо ми, про що мріють наші гості, про що мріють наші музиканти, про що ви мрієте, також напишіть нам, будь ласка, в ваших смс-ках. А потім будемо говорити про те, яким чином це можна досягнути. Тому що, здебільшого, ті, хто планує 31 грудня, більше 100%, да. Першого вже можуть не пам'ятати, або половину буде пам'ятати, а 31 грудня наступного року вже і не досягають цих цілей. Тому ми будемо з вами говорити це протягом всієї нашої програми. Тому приєднуйтесь, будь ласка, буде цікаво. Плануйте також свій час, свій майбутній рік. Нехай він буде благословенним нашим Господом. Друзі, ми щиро раді, що можемо зараз вітати вас із прийдешнім 2018 роком. І таким чудовим подарунком для вас буде спілкування із родиною Андрієвих. Дякуємо, що ви з нами цієї ночі. Доброї ночі. Дуже приємно з вами тут перебувати в канун Нового року. І дуже нам приємно. Також приємно. Ви прийшли до нас відсвяткувати. Так, відсвяткувати. 17-й рік, він ось добігає свого кінця. Що ви можете згадати такого приємного, які були яркі, яскраві моменти от в вашому житті, не тільки в служінні, в творчості, але взагалі просто в житті, які б відмітили б як знакові такі моменти? Знакові події. Так, да, знакові події. Чудовий рік, хочу сказати, в нашій сім'ї, мабуть, особливий. У нас молода сім'я, але, ну, скільки, фактично 5 років ми разом. Мабуть, найяскравіший, якщо чесно, рік. Ну, то звичайно. Незважаючи, ну, так, перший рік і цей, я можу сказати. Появлення нашої донечки, звичайно, як для жінки. Я стала мамою вперше в своєму житті, за що вдячна Богу. Наша програма, яка розвивається. Набирає обертів. Так, нові теми, нові гості, ще більше глядачів. Це те, що я можу згадати. Ну, я хотів би сказати, що цей рік – рік особливих відповідей Бога на молитви. Я відчув, що Бог настільки близько, ми буквально нещодавно говорили про це, якраз думаю, що будемо згадувати Новий рік. То це якраз рік, в який Бог дуже щільно опікав нас, дуже пильнував за тим, щоб все, що ми просимо, ми отримували. А якщо не отримали, то розуміли, чому. І це надзвичайно близький у стосунках з Богом рік і рік перетворень, не тільки пов'язаний з обставинами, а пов'язаний також зі світоглядом, за що ми йому дуже вдячні. Чудово, дякуємо. Можу навіть сказати, що
найяскравіший рік в духовному плані. Так, один з найяскравіших. Після того, як за весь час, за весь час нашого християнства. Зважаючи на народження дитини, на ці так, всі переживання. Так, чи це навпаки? Воно... Навпаки, воно простимулювало, я сказав би так, що це як така ланцюжкова реакція. Тобто одне і інше підтримувало і доповнювало. І цей рік можна порівняти з першим роком того, як ми прийшли до Бога, навернулися, одружилися. Тож він такий насичений, так? Точно такий. Багато труднощів, але, як Господь так говорить, в немочах ваших моя сила. Не хочеться його відпускати, але не знаєш, за що вхопитися, щоб він... Ну, він для вас такий і позитивний, і результативний, і такий благословений. Скажіть, чи маєте вже якісь бачення наступного року? Якісь плани? Мрії? Цілі? Так, якраз коли ми йшли до вас в гості і говорили про це, які би мрії ми хотіли загадати Богу. Багато мрій, Кирил говорить, ще двоє дітей. Я кажу, але ж не за один рік. Не встигнете, так? Ну, є. Є багато планів в різних сферах життя, ну, особисто в мене. Хочеться все встигнути, хочеться послужити своїй сім'ї і людям. Не хочеться втрачати оберетів. Ага. Якщо 2017 рік був класний, то не хочеться, щоб 2018, скажімо, був менш перспективний. Хай це буде в інших сферах, хай це буде, можливо, там в якійсь галузі, яку ми зараз навіть не знаємо. Але тим не менш хочеться, щоб Бог продовжував свої перетворення шляхом впливу на розум, на серце і взагалі змінюючи обставини нашого життя. Тобто, Світа, ти не хочеш, щоб це все звужувалося тільки як мама, да? Але бачиш якісь і маєш мрії набагато ширше, ніж просто материнство, але ще якісь і творчі, да, у тебе є плани, ну, і особистого зростання. Так, я така людина, що я активна дуже і дуже швидка. Я швидко думаю, швидко говорю, тому мені мало, мені хочеться. Ну, якщо це материнство, я теж, звичайно, мрію про багато дітей, якщо Господь мені подарує таке щастя. Але хотіла б я служити ще людям. Не тільки своїй сім'ї. Скажіть, будь ласка, от як ви сприймаєте ось таку, не знаю, філософему чи що? Якщо ми дуже багато служимо, то у нас занепадають там наші сімейні стосунки або щось... Дисбаланс. Так, відбуваються і проблеми в інших життєвих сферах. Або навпаки, якщо ми дуже багато уваги приділяємо родині, то щось не так, не знаю, складається на роботі чи у служінні. Як от ви балансуєте? Тобто, як так настанову таку отримати і дати нашим глядачам? Знаєте, також я думаю, що найголовніше – це не баланс між цими двома сферами, а найголовніше – це стосунки з Богом. Тобто, якщо кожен з нас буде прагнути встановити дуже тісні, дружні стосунки віч-навіч з Богом, зранку або ввечері згадувати про нього, віддавати йому свою волю, спробувати або прийняти рішення жити, щоб Бог вів тебе, щоб його воля виконувалась, а не твоя, тоді така сфера, як Дух родина, Святий, він якби починає така сфера, як служіння, коригувати. Так, вони будуть коригуватися. Тобто це важливі сфери, але вони не першочергові. Першочергові – це наші стосунки з Богом. І тоді я вважаю, що виконуючи оцю сферу, да, налагоджуючи, скажімо, контакт з Богом і налагоджуючи порядок в цій сфері, ми отримуємо благословення і впорядкування всіх сфер. В іншому житті. Дякуємо, чудовий секрет. Теж думаю, що в цьому балансі допомагає Господь. І недарма він колись сказав своїм учням, що ви трішки відпочиньте, ви трішки поспіть. Так, чи своєму другові, я вже не дуже добре зараз пам'ятаю. Господь керує і каже тобі, якщо ти втомився, ти побудь вдома, побудь з сім'єю. Баланс допомагає знаходити саме він. Як ви плануєте, як ви зазвичай святкуєте Новий рік? Чи маєте якісь традиції? Так, чи маєте якісь традиції, чи плануєте якісь традиції? Як? Вона до цього була традиція, її важко назвати як святкуванням, як така, а це просто такий класний відпочинок родини. Ми приїжджаємо завжди до моїх батьків, у нас там є камін, там горять дрова, вогнище, і ми так... Нам розслабляєтесь, так? Нам зазвичай кожного року дарують такі теплі в'язані шкарпетки карпатські, і ми одягаємо їх. Бо в Києві дуже холодно завжди. У нас ще, до речі, дуже холодна квартира. Так, я б сказав, що вона не холодна, вона дуже така
Зберігаючи. Так, зберігаючи. Зберігає. Зберігаючи молодість. Так, ми сидимо батьків біля камінчику, гріємо ніжки і їмо смачні салати. А якось змінюється зараз ось така традиція, так? Оновлюється щось. Так, ми вирішили започаткувати нову традицію. Якраз ініціатива, здається, пішла від Свєти. Вона сказала, що, ну, тому що ми їдемо до моїх батьків, тому для мене це взагалі звично, це вже 30 років. Це одне і те саме. От вона каже, давай започаткуємо нову традицію, оскільки в нас з'явилася донечка, давай започатковувати традицію нашої сім'ї. І от ми вперше вирішили зібратися з друзями, з нашими братами та сестрами, з тим, хто близький, скажімо, до нашої родини, нашому серцю. В нас вдома. В нас вдома, незважаючи на те, що в нас невелика квартира, холодна одна. Я думаю, стане теплішою завдяки друзям і спілкуванню. І ми для цього їх запросили, тому що пару з них, вони такі в тілі, вони будуть нас гріти. Ми їх посадимо замість коміну. По краях. Поруч, по краях. Так, коротше кажучи, святкуємо з друзями, потім залишаємо їм квартиру для продовження святкування, а з донечкою підемо до моїх батьків, які живуть поряд. Або до моїх, які живуть за 300 кілометрів. З донечкою сніга. Також ми продовжимо святкування. Дякуємо, нехай Господь благословить, щоб ваша нова традиція дійсно відбулася. Так, і була приємною для усіх вас. Дякую. І ваші побажання. Дуже хочемо, так, щоб ви... ваші побажання для глядачів, щоб і вони від вас почули добрі якісь настанови. О, тому, будь ласка, да. Почни. Починаємо. Шановні глядачі телеканалу «Надія», глядачі програми «Ангели Надія», а також програми «Два я, одне життя», ми хочемо побажати вам миру в ваших родинах. І найголовніше, щоб ви не втрачали усвідомлення того, що Господь завжди поруч, незважаючи на всі проблеми та перепони, і вам варто лише звернутися до Нього, і Він обов'язково відповість. Бажаємо, щоб ваше життя було наповнене змістом і наповнене радістю. А я, дорогі друзі, хочу побажати вам радості Божої в кожній хвилині вашого життя, в цьому році, який наступає, тому що вона зцілює і серце, і душу, і тіло. І так тебе звуть. З Новим роком! З наступаючим Новим роком! З прийдешнім! З прийдешнім. Дякую. Дуже приємно, що ви прийшли до нас в гості. Нехай Господь благословить вас, вашу сім'ю, вашу донечку, і вас і в духовному вашому зростанні, і в творчому. Наснаги в розвитку вашої програми, і нові проекти, можливо, теж будуть відкриватися. Маємо надію, да, так. Да, у Бога теж є подарунки. Дякуємо. Ми навзаєм хочемо теж вас привітати з прийдешнім Новим роком, вашу програму, вас особисто, таких чудових ведучих. Дякуємо. І побажати вам сьогодні гарного святкування. Дякую. Гарної роботи. Дякуємо. Нехай вас Господь благословить. Ну, ми з вами, друзі, зустрінемось через декілька хвилин. Не перемикайтесь. Першого січня о 9-й годині на каналі «Надія». Залишайтеся з нами. Дивіться спеціальний новорічний випуск програми «З Новим роком, Україно!» «Ранок Надії». Котре до нас завітає Антон Копитін. Щоб найкращі друзі, вони завжди були поруч. Оксана Козунь. А няня у Донго. Всім привіт. Сім'я Пчолкіних. Гарний час почати життя спочатку. Імена відомі багатьом в Україні і за її межами. Зіркові гості поділяться секретами успіху і перемог у своєму житті. Багато пісень, надихаючі історії, яскрава мотивація. Розпочни новий рік з ранком надії. Ну що ж, Діана, де вже Сергій? Що не телефонувала? Каже, що добігає. Я вже є. Добіг. Ось і він. Привіт. Привіт. Нехай кожен ранок буде сонячним. І кожен день починається з посмішки. З Богом досягайте мети. Ну що, ходімо? Сподіваюсь, чайок гарячий. Я дуже люблю зібрати. Будьте добрі та здорові, надії вам в житті, любові, світло, радощів багато, щоб життя було як свято. Хоуп Медіа Груп. Малюваки Продакшн.
представляють. Це почалося 2000 років тому. Народився він. А потім з'явився я. Гошка. І все пішло шкереберть. Від продюсерів «Малюваки» та «Профітайм». Оце компашка зібралася. Пригодницька епопея дружби та віри. Такого з малюваками ще не траплялося. Якісь ці дзеркала дивні, ходімо. Крізь труднощі та розпач, через перешкоди та знову труднощі. Коли тварини стають некерованими, на допомогу приходить вона. Уляна! Тримайте! Злодій! Пригоди. Поліки в небезпеці. Що ж робити? Небезпека. Ще слово і будеш покараний. Надія. За ним! Дружба. Любов. Але ж ми це зробимо заради Поліни, заради добра. І навіть вони. Ось цей зрадник, який віддав гроші, які ми мали тобі принести. Слідопити. Господи, зроби для мене яке-небудь диво. Цієї зими. Прем'єра. Ніхто нас вже тепер тут не знайде. Я вам не вірю. Хто врятує день народження Ісуса? Я врятована! І не зіпсує дружбу. Ви все це вигадали? Малюваки. Операція Різдво. Пара-пара-па. Пу! Господі щастить, до Ісуса серце прихиліть, Він чекає з радістю тебе, лиш Господь нам щастя всім дає. Хай буде вістка про Христа відома людям всім, відкрилась Божа повна. Році цим нові, знайте всі, лиш Господі щастить, до Ісуса серце прихиліть, Він чекає з радістю тебе, лиш Господь нам щастя всім дає. Ісус тебе провадить і завжди береже, почує Його голос, не зрадить Він тебе. Господі щастить, до Ісуса серце прихиліть, Він чекає з радістю тебе, лиш Господь на щастя всім нас. Знайте всі, лиш Господі щастить, до Ісуса серце прихиліть, Він чекає з радістю тебе, лиш Господь на щастя всім. Thank you.
Час прийшов, готує знову. Сніг зимове джерело, сукню одягне казкову кожне місто і село. На свята чекають діти, і бабусі, і дідусі. До різдвяних свят зробити прагнуть кращі і більше всі. Прибираються кімнати і готуються столи. Безліч страв смачних прийняти, а рецепти ми вже знайшли. І, звичайно ж, подарунки, скільки тут яскравих мрій. Уже пакуночки-пакунки готувати слід мерщій. Та чи варто з метушнею пропустити головне? Бути з друзями чи з нею? Що влаштовує мене? Краще радість дарувати, визволяти від нудьги. Тож нехай свята різдвяні у нагоді стануть нам, щоб приємні побажання надсилали ми батькам. І палкі слова надії говорили щиро тим, хто полишив свої мрії на порозі білих зим. Нехай зимові свята у теплому колі рідних зігрівають наші серця, надихають змінюватись на краще, змінюватись з надією. З Новим роком вас хочу вітати, головного в житті побажати. Доброта, що живе у серцях, нехай знищить ненависть і страх. Хай навколо панує любов, і надії несуться знов і знов. Тому онтологічний доказ існування Бога не просто не застарів з 13 століття, а став на сьогодні ще актуальнішим, розумієш? Чудово! О, ви вже тут! Не бійтеся перешкод, досліджуйте, перевіряйте і неодмінно знайдете істину. З Новим роком! Бо вони болтали.
Дорогі друзі, ранок надії триває. Ні, який триває, він вже закінчується. Тут представлений відомий Амстердамс. Ці уроки для ваших найменших діток, внуків і так далі. Ой, давайте це виріжемо. Добре, що? Ми всі знаємо, що з'являється, ну, нас там така тіка. Давайте ще раз. Вітаю вас, шановні глядачі, в програмі «Голосіляскому». І щасливої суботи. Не знаю, ти запис. Та я зараз тебе нагодую цією бумажкою. В забігах взяли участь близько 10 тисяч спортсменів від малих до людей похилого віку. Добрий день нашим начальникам. Добрий вечір. Свято пройшло за підтримки міжнародної антинаркоматики. А кольцо де? От видиш, не попливем без тебе, Ксюша, вже нікуди. Юра, молчи. Пока молчи. Пишем. Немножко сложно собраться после летних каникул и забыть о делах. И о сценарии. Да, а что у нас там? Отже, друзі, поки ви сидите за святковим столом і вже починаєте готуватися до святкування Нового року, ми продовжимо нашу програму. І наш гість Валерія Полторацька, ведуча програми «Вісті надії». Добрий вечір. Валерія, добрий вечір. Дуже вечір приємно. І ночі. Скоро буде Новий рік. Дуже скоро. І ми хотіли спитати, як пройшов у тебе минулий? Оцей вже. 2017. Да, да. Ну, на самом деле, пройшов сложно. Тяжело мне было, но в это же время я... Что было складного? Сейчас все расскажу. Я очень многому научилась, и он очень много мне подарил этот год. Что было сложного? В плане работы было сложно, потому что именно в 2017 году я стала ведущей программы «Вести надии» и вообще руководителем этого проекта. И так получилось, что это был первый мой опыт именно в таком масштабном проекте, где есть... Там команда людей, которые находятся у тебя в подчинении, тебе нужно всеми руководить, нужно давать какие-то задания, следить, чтобы это все исполняли. Мне это было сложно в первое время. Я там переживала очень, там были бессонные ночи, были слезы. Плакала. Все это плакала, представляете? Ну, с людьми ж не просто, правда, Валерія? Не просто. Часом. Да. Хочется никого нужно... образити, але да. Часом так постоянно важко. Нужно искать подход. Угу. И вот я учила себя это делать, и поэтому вот было сложно. Но в то же время я научилась, я, наверное, стала более сдержанной. Я научилась контролировать свои эмоции, я научилась общаться с людьми, находить к ним подход. Поэтому вот это мне подарил, в принципе, 2017. Это очень ценный опыт, взагалі, в будь-якій сфері, мені здається. Контролювати эмоции? Ну, все те, про що говорить Валерія, вчитися працювати з людьми, контролювати себе. Тобто, ну, це ж потрібно абсолютно будь-якій людині. Я просто по темпераменту, я холерик. От то я відчуваю, просто... це так складно, дуже складно, да, не зірватися. Я себе дуже здержую, да. Я хотів спитати. Ми згадуємо дитинство. Про що ти мріяла? І ой, ну, що... бути телеведучою. Чи, да, саме чи... новим. Не совсем. Не совсем. Чи здійснилися ці мрії? Нет, не исполнились. Ну, если говорить о самом детстве, ну, я мечтала стать в детстве дворником. Та мені було 2-3 роки, серйозно. Валерія, як неочікувано. Ну, то мені мама розказувала, що вот, да, мені вот хотілося того. Потім, коли я вже почала зростати, потім я хотіла стати актрисою. О, вже ближче. Вже більш благородно ставало все. Вот. А в 9 лет я пошла в художественную школу, я начала рисовать, и, в принципе, уже вот с того периода я начала задумываться о профессии художника, профессии дизайнера, в принципе, которую я и получила, потому что, по-первому, по своему образованию я дизайнер интерьера и ландшафта. Вот. Поэтому, как бы, я сейчас совмещаю свою мечту детства и вот работу, которой я занимаюсь. Слава Богу, что можно это все поєднувати. А скажите, чи вистачає часу? И сил, и энергии, ой, и натхнення? Сложно. Сложно, на самом деле, потому что, опять же таки, работа занимает очень много времени. И художество – это такая вещь, которую нужно постоянно поддерживать. Невозможно там порисовать, да, там одну картину ты написал и забросил это дело там на полгода, потому что рука забывает, отвлекает. И уже становится сложно. Поэтому вечера, ночи. Ночи. Да. Творчество, да. Мистецькі такі часи. Да, да. Вдалі. Твої досягнення, ти вважаєш, 17-й рік,
мега-досягнення 17-го року? Це телевизор? Чи ще є щось особисті такі моменти? Є цілічні, мабуть, я все-таки не змогу об всіх розказати. А скажи нам щось таке, що ми можемо почути. Секрет. Одно із достижень, да, це, звісно, робота. Я скажу вам, в конце каждого года, 31 числа вечером, я обычно прописываю планы, что бы я хотела достигнуть за год. Это как традиция у тебя, да? Да. Вот, и... Потом спаливает и выпивает? Нет. Нет. Я это оставляю. И в конце 2016-го, среди всех планов, которые я себе написала, я написала, что я хочу быть ведущей какой-то программы. Ну, я это написала, и, в принципе, я понимала, что, наверное, это будет нереально, потому что на студии, где я работаю, мы не планировали запускать новые проекты. На программе «Вести Нади» я была журналистом, и была другая ведущая, и как бы я понимала, что как бы... Навряд ли. Да, то есть это 99%, что этого не исполнится. И проходит 2 месяца, 2,5 где-то звонит мне начальник мой и говорит: «Лера, вот есть к тебе предложение, не хотела бы ты попробовать». То есть вот, ну, это одно из достижений, которые я там себе запланировала в 2016-м, и оно действительно... Я уже сказала, не докладала зусиль, что мы кажем про то, что ставим мрії, мы... И працювати маємо, так? Задачи. Тут... Ну, в этом конкретно, да. В других планах, конечно, я прикладывала усилия и работала над этим. Просто не все еще исполнено что-то. Я надеюсь, что оно в будущем году все-таки дойдет к своему завершению. А які очікування від нового року? Ой, ну я все-таки хочу більше паралельно з роботою, якою я ще займаюся, більше розвиватися в художественному плані. Тобто працювати, Валерія, от як ви уявляєте собі це поєднання, оскільки і дійсно новини вимагають багато часу вашого, тим більше, що ви ще й керуєте цим проєктом? Ну, во-первых, я все ж таки хочу больше писать картин, писать полотен, участвовать в разных выставках как художник. И плюс у меня есть такая задумка, мне хочется вот какой-то свой бренд. Аксесуары, ручной работы, одежда с росписью. Я над этим уже очень много работаю. Я надеюсь, логотип уже есть. Есть. Вот, кстати, он... Буква В. Не совсем. 31 грудня. Я зрозумів, що традиція – це перша – записувати плани. Так. Друга традиція – що готуєте 31 грудня? Найлюбленіше блюдо 31 грудня. Ну, на самом деле, я дуже рідко праздную Новий год вдома. Обычно я праздную где-то с друзьями, и там как-то с этим проще. Хотя в прошлом году вот я решила остаться дома с родными. Ну, что... Дала, залишилась, я как раз записала все. Да. Ну, это традиционные, конечно, блюда, ну и я обычно что-то пеку. Тортики, пироги какие-то, вот это мое. Потому что что-то готовить, ну, я умею, говорят, что вкусно, не знаю, врут, не врут, но... Но натхнение не завжди приходит. Да, вот мне проще что-то испечь. Побажання нашим глядачам. 2018 рік. Ми не знаємо, що нас очікує в цьому році, але сподіваємося на все найкраще. Да? Тому ваші побажання. Ну, я хочу пожелати всім нашим зрителям, щоб год 2018 принес личні победи, щоб крім них також був сімейний уют, тепло, як можна більше позитивних моментів, улыбок родних і близьких. И, конечно, не теряйте надежду и верьте. И все это исполнится. Дякую вам, Валерія. И бажаємо и вам всего найкращого, спасибо. Досягнень. И Божьим вам благословень. И вас наступающим. Дякуємо. Thank you.
життя нове дала. Ісус мене так полюбив, що всі гріхи простив, навік з Отцем він примирив і небо відчинив. Господню ласку я ціню і щиро так люблю. Я волю всю свою навік Отцеві віддаю. Я волю всю свою. Ну що, вибирай, яка з двох тобі подобається більше? Я думаю, що їй сподобається ось ця. Не зволікайте, друзі, в новому році створіть щасливу сім'ю. А якщо вже створили, то час народити дитинку. З новим роком! Ну що, візьмемо обидві, давай? Дорогі друзі, програма «Ангели Надії» знову з вами. З 1 по 6 січня кожного дня о 19:30 чекаємо на зустріч з вами у спецпроєкті «Найкращий час для змін». Щовечора разом з гостями студії будемо розглядати важливі теми, дарувати вам подарунки і насолоджуватися живою музикою. Лишайтеся з нами. Настав найкращий час для змін. Буде схожим на диво, а людям навколо живеться щасливо. Хай Бог допоможе здійснити бажання, а в серці живе величезне кохання. Дорогі друзі, в нашій студії ще один чудовий сюрприз для вас. Це команда, яка працює над створенням програми «Рожеві окуляри». Отже, Ольга Корнієнко, Ілона Терновецька і Олесь Деркач. Дуже приємно вас бачити зараз в такий незвичайний час для нашої з вами, скажімо, роботи. Але ж сьогодні святкова ніч. І, безумовно, вітаю вас із прийдешнім 2018 роком. Дякую. Скажіть, будь ласка, що починаєте робити з понеділка? 2018 року. Давати свою відпустку, мабуть. Відпочити, так? Обов'язково відпочити. Рік дуже напружений. Дуже напружений. Потрібно відпочити якнайкраще. Напружений роботою, напружений якимись особистими справами. Чим він був такий насичений цей рік? Якщо чесно, і роботою. Роботою це в першу чергу. У мене маленька донечка росте. То ще тут свій такий контекст життєвий. У нас такі недоспані ночі, так. Але, слава Богу, справляємося і
потрібно відпочити. Слава Богу, Ілона для вас. Ну, всі думають, що ведучі – це якісь особливі люди, які не знають, що таке побут. Вони живуть тільки на знімальних майданчиках. Насправді це не так. Насправді ми робимо ремонти, ми знаємо, що таке плінтуси. Ого! Ми знаємо, такі як побутові речі. Робиться. Так, побутові речі. Тому рік був насичений, треба було все встигати. І чим більше ставиш перед собою цілей, тим більше роботи в тебе. І вважаю, що це гарний стимул для лінивих людей. Я себе вважаю, якщо чесно кажучи, такою. Тому обкладаю себе роботою для того, щоб чогось досягати. Чудово. Відкриваються нові... Які секрети, так, про колеги з'ясовують. Знаєш, я лінива. Оля, що скажете ви, яким був для вас минулий вже рік? Цей рік був також насичений, тому що нові якісь рубрики, потрібно якось переналаштовуватися, думати про якісь особливі кадри, тому що цікаві якісь ідеї режисери. Режисерські, наприклад, приходять в голову. І мені здається, що треба відпочити саме в цей такий святковий, домашній, сімейний час, то потрібно... Ну, якось позбутися балансувати, мабуть, так, такий робочий настрій. Так. Дякую. Скажіть, будь ласка, а чи відбулися якісь такі особливі зміни у 2017 році, вибачте, які ви планували, можливо, мрії ваші здійснились, можливо, плани, цілі були досягнуті? Чи щось переносите, або просто хай воно вже там, забуваємо? Ну, зазвичай, як люди планують, і ми плануємо свій час, і свою працю, і все. Якщо чесно, в принципі, все, що хотілося, і все, що планувалося, воно збулося. Ну, то це чудовий результат. Ну, так, слава Богу. Да. Але я для себе зрозумів, що ось мріяти і планувати – це ну, не дуже добре, якщо чесно. Правда? От спонтанно треба це все зробити. Є якась, є якась мета щось зробити, от робити це вже і тепер. Сьогодні да. Подумав, вчора зробив. Ось, а мрії, мені здається, що це якісь більш такі дитячі. Це щось таке, да, несерйозне. Це для серйозних чоловіків, я думаю. Для мрійливих жінок це, в принципі, все нормально. Що скажете? Ми любимо планувати, так? Розкажіть, будь ласка. Ну, ми любимо мріяти, а мрії втілювати вже в реальність. Ну, чесно говорячи, я десь до липня думала, що вже пройшло більше півроку, а я його геть змарнувала. Якимось вони зовсім іншим були зайняті. Але потім почався другий сезон «Рожевих окулярів». Потім почалися сімейні якісь справи про обладнання будинку. І до кінця року ти бачиш результати. Супер, рік реально не змарнований. Останніх півроку. Мені здається, що ось от ставити мету перед собою. Мені здається, що мрії і мета ну, має якісь відрізняються. Безумовно, да. так. І ось ставити мету і йти до цієї мети. Якщо ти добився цієї мети, значить твоя мрія збулася, можна так сказати. Дійсно, ми ж про це й говоримо, якраз про те, щоб не просто мріяти десь там у хмарках. Ні, а щоб дійсно якимось чином її розгалужувати, пояснювати собі і так крок за кроком дійсно досягати її. Добре, а скажіть, будь ласка, чого би ви хотіли, не знаю, такого незвичайного, можливо, від Бога отримати вже в 2018 році, щоб і мрії, і плани відбулися, і ви були задоволені? Чи потребуєте чогось особливого, можливо, якоїсь риси характеру там не вистачає, чи якихось ресурсів, не знаю, будь-що? Дівчатка, я завжди перший. Подорож. Я так хочу подорожувати. Хочеться, так? Хочеться подорожувати і також працювати під час подорожі. Ну, якщо чесно, то це моя мрія, мабуть. І ще навчаючись в університеті, я чомусь думала собі, що от як класно було би працювати і бути Треба подумати на це. Або молитися про спонсорів, які скажуть, давайте робити програму за кордоном. Які будуть просто примушувати десь. У нас ідеї і плани з'являються просто зараз тут. Ну, бачите, нехай Господь їх допоможе. Ми любимо планувати. Може, Олександрович нас почує. Треба якісь такі новинні сюжети. Ми також в новосному відділі працюємо ось. І там десь наші колеги десь їздили по Прагах, десь там роз'їжджали, десь хтось в Ізраїль в'їжджав. А ви вже завтра, відправте нас кудись, хоча б десь тут. Хочеться дуже дійсно щось побачити. Може з Румунії почати? Саме ближче до нас? Так, Молдова, Румунія, ну десь там і далі можна. А там можна, так? Що скажете, Олесь, чого би ви хотіли отримати від Бога такого особливого і особистого? Знову ж, якісь такі мрії. Ну, якщо в плані робочого процесу.
можливо, в цілому, в житті, не особливо. Ну, давайте про так. Про роботу думаємо. Ну, да, якось так орієнтовані. Хочеться удосконалюватися, якщо чесно. Uh-huh. От навики свої, там, акторської мистецтва. Uh-huh. Я про це дуже багато говорив, і хочеться удосконалюватися в цьому плані. Якщо в сімейному плані брати, то хочеться, знову ж таки, для дочки своєї бути гарним прикладом, uh-huh. як батька, гарно її виховати з дружиною, щоб вона була справжньою християнкою, як то всі батьки, в принципі, і бажають цього. Ось. І мрії, знову ж таки, я не дуже люблю. Ні, не обов'язково це може бути мрія. Він не мріє, а насправді в нього, я собі думаю, що я хочу купити посудомийну машинку, треба ще там ще кудись з'їздити конкретно. Ні, є, Ілон, є, хочеться. Хочеться мати свій власний будинок, якщо чесно. Оце така... Більш приземлена. Це, знаєте, мета, це навіть не мрія. Ну, мрія, можна якось так пов'язати. Надіюся, що в якомусь невеликому такому найближчому майбутньому, да, воно збудеться, відбудеться. Мрії збуваються. Да. Дякую за вашу щирість і прагну, щоб Господь дійсно кожному із вас подарував саме те, що потрібно, і радував вас. Дорогі друзі, давайте ми завершимо наше спілкування тим, що ви щось побажаєте нашим глядачам, оскільки їм дуже приємно і бачити вас, і безумовно почути. Я так зрозумів, що я першим буду. Будь ласка, Олесь, будь ласка. Дорогі наші телеглядачі, ми хочеться побажати вам, в першу чергу, щоб у вашому серці завжди були такі важливі три складових. Це віра, надія та любов. Вони перебувають в моєму серці завжди, я вам цього бажаю. А телеканал «Надія» також вам цьому допоможе. Дякую. Це моє побажання. Нехай в цьому році ви поставите перед собою цілі, яких особисто досягнете. Затишку, тепла і любові в вашій оселі. Нехай робота спонукає до того, щоб ви були гарними сім'янинами, а сім'я допомагає в роботі. Чудово. Я побажаю бути поруч завжди зі своїми рідними і коханими, тому що ці люди, як ніхто, підтримають вас усюди, де б ви не були. І якщо ви десь далеко одне від одного, наприклад, як я, то обов'язково приїдьте до своїх рідних, до своїх татів, мамів, до своїх коханих і проводьте свій вільний час саме з ними. Бажаю щастя. Дякую дуже. І знаю, що буде іще одне чудове привітання, особисто від Олеся. Будемо насолоджуватися святковою музикою. Моя першая любов, моя вічная любов, і тобі співаю знов. Ісус, ти в моїм серці назавжди. Найсвітліша зірка ти, світ собою освітив. Ісус, любов'ю світ ти спас і покохав. Всіх нас любов'ю ти приніс в серця любов Отця, любов'ю ми живем і за тобою йдем, до нас в серця прийшла любов Отця. Ти мені мудрість дарував, на життя благословляв, світ духовний показав. Ісус, я в твої руки віддаю своє серце і життя, бо тебе я так люблю.
Ісус, любов'ю світ ти спас і покохав всіх нас. Любов'ю ти приніс в серця любов Отця. Любов'ю ми живем і за тобою йдем. До нас серця прийшла любов твоя. Ісус, любов'ю світ ти спас і покохав всіх нас. Любов'ю ти приніс в серця любов Отця. Любов'ю ми живем і за друзья, я хотел бы порекомендовать вам простые, но тем не менее очень глубокие по своему содержанию уроки «Так говорит Библия». Когда-то давно, больше 25 лет назад, мне предложили изучать эти уроки. И они помогли мне лучше узнать Бога, и моя жизнь изменилась. Я верю, они смогут помочь и вам. Вы можете получить эти уроки, позвонив по бесплатному номеру контакт-центра, который вы сейчас видите на экранах. Нескінченний рух життя, що змушує не стояти на місці. Світ сповнений розчарувань та тривог. Кожен день виникають тисячі нових викликів, тисячі нових запитань. Запитань, на які люди не знаходять відповідей. Вони не знають, де шукати. Не маючи змоги щось змінити, вони втрачають сенс життя. Прийшов час змінити життя. Часів дитинства. А іноді можна забути про свій вік. Друзі, ми продовжуємо нашу програму, і наш гість Фелікс Понятовський, ведучий програми «Сложних текстів нет». Вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже приємно, що ви сьогодні, да, чи ніч. Зовсім скоро наступить новий рік. Ми ще не знаємо, що нас чекає в майбутньому році. Але як для вас пройшов оцей уже рік, який добігає свого кінця?
Ну, я вважаю, що цей рік був дуже благословений для мене, хоча він був непростим, але все ж таки в моєму житті дуже багато таких гарних подій трапилося, і я вдячний за це Богу. А можете розповісти, яких саме приємних подій? Напевно, найкраща така подія, яка трапилася в моїй сім'ї, це те, що в мене народилася донька. Слава вітаємо, Богу! Вітаємо. Чудово! Да, в цьому році? В цьому році, так. Да. Слава Господу! Можливо, якісь досягнення ви маєте на увазі ще у служінні, у дослідженні, у співпраці з медіагрупою, щось іще? Ну, так, да, звичайно, в цьому році ми почали цей проєкт. Новий, так? Новий проєкт, запис програми «Сложних текстів нет». І мені подобається приймати в ньому участь. І я бачу, що це дійсно також є благословіння і для мене, і для інших людей. А якісь, скажіть, будь ласка, можливо, були особисті плани або ідеї, або якісь завдання ви собі от мали на меті на минулий вже, скажімо так, рік? Чи встигли їх здійснити, виконати? Ви знаєте, інколи так буває, що ти ставиш якісь плани, маєш якісь мрії, але не все, що ти мрієш, ти встигаєш виконати, наприклад, цього року. Взагалі, я ставлю для себе таку головну мету, щоб я був корисний для Бога і для інших людей. Якщо це виконується, то я щасливий. Дякую. А які б дали поради людям, які от ставлять ціль 1 січня чи 31-го дня? І не досягають. І не досягають їх. Ну, напевно, треба бути... Чи ставити далі ці цілі? Так, звичайно. Треба бути, я думаю, більш цілеспрямованим. І якщо ти дійсно маєш якусь ціль, якщо ти до неї йдеш, то ти рано чи пізно будеш досягнеш її. Якщо це дійсно гарна ціль, і якщо Бог її благословляє, то, звичайно, вона виконається в твоєму житті. Я впевнений, що Бог також допомагає нам, щоб ми от ті гарні цілі, які ми ставимо в нашому житті, щоб ми їх досягали. Дякуємо, чудово. А скажіть, будь ласка, чи є вже якийсь такий конкретний план на 2018 рік? Ну, так, да, закінчити перший сезон програми «Сложних текстів нет». Ось, ну і більшість планів, які в мене є, це пов'язане з моїм головним служінням, це служіння в Українському гуманітарному інституті. І там також є багато різних планів, які хотілося б виконати в наступному році. Ми у вас бачимо таку серйозну, поважну людину з галстуком в костюмі. Вченого. Вченого, який з сім'єю чемно йде в церкву, ми по фільмам бачимо. Або ви сидите за книжками і вивчаєте Біблію, складні тексти. А взагалі, як ви святкуєте Новий рік? Можливо, хтось думає, може він і під Новий рік збирає родину і починає досліджувати складні тексти, а ти знаєш, а як ну, в Біблії Новий рік висвітлюється, чи дійсно святкуємо? Чи... Як ви вже святкуєте Новий рік? Ну, звичайно, святкуємо, але більше святкуємо його в колі сім'ї, це не є якимось таким дуже таким... Гучним святом. Да, гучним так, гучним святом. Такий теплий сімейний. Да, це тепле сімейне свято. І якщо говорити про мою сім'ю і про мене особисто, то я, напевно, звичайна людина така, як і всі люди в цьому світі. Тобто, нічим особливим не відрізняюся. Ваше улюблене блюдо, яке 31 грудня ви от замовляєте обов'язково? Ви знаєте, в мене немає якогось такого улюбленої страви. Ось я... їм все те, що вона мені запропонує. Тобто ви не дуже довіряєтесь її смаку, да, да, і її бажанням на цей святковий стіл. Дякуємо. І, можливо, ваше побажання для глядачів та слухачів медіагрупи на наступний рік, щоб ви їм порадили? Я ну, порадив би, щоб всі, кожен глядач каналу «Надія», щоб він був ближче до Бога. І я впевнений, що Господь благословить кожну людину, яка направляється до неї. Дякуємо. Дякуємо. Нехай Господь благословить всі ваші плани, дякую, ваші мрії, благословить вашу донечку, яка народилася, і благословить вашого сина і дружину. І щоб Господь використовував ваші таланти, ваші здібності в повній мірі. І хай Новий рік буде для вас ще більш благословенним. Дякую. Дякуємо вам, Феліс. Дякую. Ну, а наша програма продовжується.
Віддаляючись від усього темного, я шукаю світло. Світло, яке дає мені сили. Тривога, якій, здається, немає ні початку, ні кінця, переповнює мене. Відчуття, що всюди лише темрява, боротися з якою буває дуже складно. Темрява, плину якої часом я не підвладний. Труднощі, з якими я намагаюся боротися, власними силами я не спроможний побороти. Допомогу, якої я так потребую, я знаходжу в слові того, хто одного разу поборов несправедливість назавжди. І я знаю, що знайшов його. Світло істини, яке вказує напрямок у моєму житті, завдяки якому добро переможе. Адже тільки ти можеш дати мені істинну перемогу. Життя було як свято. Першого січня о 9-й годині на каналі «Надія» залишайтеся з нами. Дивіться спеціальний новорічний випуск програми «З Новим роком, Україно!» «Ранок Надії». Котре до нас завітає Антон Копитін. Щоб найкращі друзі, вони завжди були поруч. Оксана Козунь. А няня у Донгво. Всім привіт. Сім'я Пчолкіних. Гарний час почати життя спочатку. Імена відомі багатьом в Україні і за її межами. Зіркові гості поділяться секретами успіху і перемог у своєму житті. Багато пісень, надихаючі історії, яскрава мотивація. Розпочни новий рік з ранком надії. Дорогі друзі, програма «Ангели Надії» знову з вами. З 1 по 6 січня кожного дня о 19:30 чекаємо на зустріч з вами у спецпроєкті «Найкращий час для змін». Щовечора разом з гостями студії будемо розглядати важливі теми, дарувати вам подарунки і насолоджуватися живою музикою. Лишайтеся з нами. Настав найкращий час для змін. Hope Media Group, Малюваки Production представляють. Це почалося 2000 років тому. Народився він. А потім з'явився я. Гошка. І все пішло шкереберть. Від продюсерів «Малюваки» та «Профітайм». Оце компашка зібралася. Пригодницька епопея дружби та віри.
Такого з малюваками ще не траплялося. Якісь ці дзеркала дивні, ходімо. Крізь труднощі та розпач, через перешкоди та знову труднощі. Коли тварини стають некерованими, на допомогу приходить вона. Уляна! Тримайте! Злодій! Пригоди. Поліки в небезпеці. Що ж робити? Небезпека. Ще слово і будеш покараний. Надія. За ним! Дружба. Любов. Але ж ми це зробимо заради Поліни, заради добра. І навіть вони. Ось цей зрадник, який віддав гроші, які ми мали тобі принести. Слідопити. Господи, зроби для мене яке-небудь диво. Цієї зими. Прем'єра. Ніхто нас вже тепер тут не знайде. Я вам не вірю. Хто врятує день народження Ісуса? Я врятована. І не зіпсує дружбу. Ви все це вигадали? Малюваки. Операція Різдво. Пара-пара-па. Пу. Нарешті Новий рік! Я так люблю це свято! І я хочу, щоб було багато-багато снігу! І я хочу, щоб у кожного будиночку було тепло і затишно! Нехай у кожного в серденьку живе Ісус! Дорогі друзі, наш святковий ефір продовжується. І зараз у нашій студії іще один телеведучий телеканалу «Надія» – це Марк, який працює якраз над створенням програми «Пригоди Марка». Марк, тебе вітаємо. Вас теж вітаю. Дякуємо. От скоро вже у нас прийде новий рік, і ми питаємо завжди у наших гостей твої досягнення 17-го року. Що ти досягнув? Можливо, ставив якісь певні цілі, і ти їх зміг досягнути. А можливо, щось планував, але не получилося. Перш за все, я хотів гарно закінчити школу і гарно почати новий шкільний рік. Все ж таки в мене це вдалося. І ще за літо я хотів навчитись грати на саксофоні сопрано. Ух ти! О. І получилося? Ну, получилось, але все ж таки навчання ще триває. Ну, ти продовжуєш навчатися. Слава Богу, ти молодець. Хай тебе Господь і надалі благословляє. Які твої мрії? Що ти мрієш от у 18-му році здійснити? Може подорожувати кудись, може якусь книжку прочитати, може якусь мову вивчити, або все-таки закінчити вже на саксофоні сопрано, вже остаточно гарно грати, як професіонал? Ну, я ще поки що не знаю. Як буду далі жити, то буду бачити, які там плани, що я захочу. Але поки що я хочу все ж таки закінчити гарно грати на саксофоні. На саксофоні. Закінчити чи твоє ну, навчання? Продовжити. Триваєш, триває, правда? Да. Ну, взагалі... Закінчити навчатись, а потім вже якби грати. От я зараз розумію фразу, яку сказав Христос, що будьте як діти. От, дорослі щось планують. Марк дуже так мудро сказав. Якось воно само по собі буде йти, і щось буде випливати. І в кінці реально чогось досягне. Ну так, можливо, хто не дуже хоче так чітко собі все, не знаю, у графік. Ну бо час плине, ну і ти через деякий час якби краще розумієш, чого ти хочеш. Безумовно. Марк, ну а як завжди, 31 грудня, як от святкуєш це свято? Спираєтесь вдома, твої улюблені блюда, що ти любиш їсти 31 грудня? Ну, 31 грудня ми збираємось вечором десь в 6 годин, їмо всяке. Моє любиме блюдо там якесь
Печена картошка з морквою. І салатом якимось смачним. Аж я захотів. Потім ми поїли і даримо друг другу подарунки. Да. Ще є у нас така фішка, що, наприклад, бумажечка, там написано... Ні, що йди туди-то. Ага. Туди йдеш, і там знаходиш ще одну бумажечку. Ага. І так знаходиш свій подарунок. У вигляді такої гри, скажімо, або квеста навіть. Ну, так. Да. Марк, що б ти побажав би нашим глядачам і твоїм глядачам, які дивляться твою програму, от в новому році? Я побажав би нашим глядачам у новому році сил, і щоб ви досягали того, що ви хочете досягнути, і мали свої мрії, правильно розставили пріоритети, і гарно провели 2018 рік. Дякую, Марк. Таке мудре, доросле привітання. Так. Хай Господь тебе благословить з усіма твоїми планами, надіями, які ти маєш на 18-й рік. Ну і ми чекаємо нові випуски «Пригоди Марка». Можливо, буде теж щось цікавеньке, да, в наступному році. Будемо чекати. Дякуємо тобі, Марко. Наші дорогі друзі, ну а наша програма триває, і ми пропонуємо послухати ще святкову музику. Дарим друг другу добрые речи мы на празднике зимы. Снова мы слышим Боги спасенье и вспоминаем святое рождение того, кто подарил нам праздник Рождество. В этот Новый год вас удача ждет, если с Богом вы встретили праздник зимы. Если Рождество к вам в сердце пришло, пусть растает лед прошлых обид и забот. Соединим же руки в молитве, пусть огорчения будут забыты в сердцах. Огонь любви горит. В новое время с новой мечтою вместе шагнем с Вифлеемской звездою туда, где правит жизнь и ангелы. В этот Новый год вас удача ждет, если с Богом вы встретили праздник зимы. Если Рождество к вам в сердце пришло, пусть растает лед прошлых обид и забот. Бог любви, еще один нам праздник подарил. Прими, друзей, в свои объятья Божий сил. В этот Новый год вас удача ждет, если с Богом вы встретили праздник зимы. Если Рождество к вам в сердце пришло, пусть растает лед прошлых обид и забот.
если с Богом вы встретили праздник зимы, если Рождество вам в сердце пришло, пусть растает лед прошлых обитых забот. Друзі, до початку нового року залишились лічені хвилини. І ми маємо можливість разом з вами почути керівника церкви адвентистів сьомого дня Станіслава Носова, який привітає нас усіх з Новим роком. І ще одне таке важливе привітання від генерального директора медіагрупи «Надія» від Дем'яна В'ячеслава Михайловича. Але після всіх привітань не виключайте телевізор, тому що ми продовжимо з вами спілкування. Святкуємо разом! Дорогі брати та сестри, підходить до завершення ювілейний рік 500-річчя реформації. Ми ставили багато високих цілей – реформацію серця, реформацію церкви, реформацію суспільства. Але реформація – це довготривалий процес щоденного вивчення Слова Божого, перепосвячення серця та свідчення про нашого Бога. Тому, лише покладаючись на милість Господню і Його обітниці, об'єднавшись разом, будемо наближатися до Господа. Продовжимо звіщати світу про надію та скорий прихід Христа. Нехай цей рік стане роком оновлення життя, нових мрій та сподівань, принесе вам і вашій родині добробут, мир і злагоду. Бажаю, щоб у новому році ви досягли тих вершин, до яких прагнули у попередньому. Щиро вірю, що у вашому подальшому житті ви відчуєте турботу люблячого Бога, тепло друзів та любов рідних і близьких. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших мрій, рясних вам Божих благословень. З новим 2018 роком! Час прийшов, готує знову. Сніг зимове джерело, сукню одягне казкову кожне місто і село. На свята чекають діти, і бабусі, і дідусі. До різдвяних свят зробити прагнуть краще і більше всі. Прибираються кімнати і готуються столи. Безліч страв смачних прийняти, а рецепти ми вже знайшли. І, звичайно ж, подарунки, скільки тут яскравих мрій. Вже пакуночки-пакунки готувати слід мерщій. Та чи варто з метушнею пропустити головне? Бути з друзями чи з нею? Що влаштовує мене? Краще радість дарувати, визволяти від нудьги. Тож нехай свята різдвяні у нагоді стануть нам, щоб приємні побажання надсилали ми батькам. І палкі слова надії говорили щиро тим, хто полишив свої мрії на порозі білих зим. Нехай зимові свята у теплому колі рідних зігрівають наше серця, надихають змінюватись на краще, змінюватись з надією.
Дорогі друзі, дорогі слухачі радіо «Голос Надії», глядачі телеканалу «Надія», дорогі наші ангели надії, мої колеги, щиро вітаю вас з новим 2018 роком. Господь подарував нам особливий рік, благословенний рік, коли ми згадували 500-річчя реформації, і ми згадували про те, як ідеї, основні ідеї реформації змінили життя Європи і взагалі змінили обличчя християнства. Я бажаю, щоб ці основні принципи, коли ми говоримо про віру як основу нашого спасіння, як єдине, чим ми спасаємося, то є благодать Господня, як той, хто єдиний приводить нас до спасіння, Ісус Христос, і своєю любов'ю дає нам майбутнє, як те переконання, що все, що ми робимо, ми повинні робити для Господа. І, звісно, тільки Писання, з якого ми знаходимо основу для наших переконань. Рік наступний – це рік Слова Божого. Нехай він дійсно стане роком вашого особистого спілкування з Богом, тому що Господь бажає спілкуватися з нами, з кожним з нас, через Святе Письмо. Коли ми говоримо про майбутнє, часто ми можемо також констатувати, що мова йде і про переживання. Ми живемо в світі, де так багато турбот, так багато є того, що призводить в нас переживання. Рік, що минає, це був рік не тільки радості, але це рік був і коли люди помирали від голоду, це був рік, коли люди помирали на війнах від багатьох стихій, які відбувалися в різних частинах цього світу. І здається, чи є надія в нашого світу? Один біблійний текст дав мені особисто велику надію. Я хочу поділитися цим текстом з вами, дорогі мої. Давид в 139-му псалмі говорить: «Господи, випробував ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє. Думку мою ти розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє ти виміряєш, та всі мої путі ти знаєш». Як приємно знати, що Батько Небесний знає дорогу і життя кожного з нас. Нехай наступний рік стане роком ходіння в Господі, розуміння того, що ми виконуємо волю Божу. Звичайно, може статися так, що наші плани і наші мрії, вони не зовсім збігаються з Божими планами. І саме тому Давид говорить пізніше наступне: «Випробуй мене, Боже, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Дійсно, може бути так, що деякі наші плани не є найліпшими для нас, і Бог про це знає. Тож нехай Господь виконає свою волю в житті кожного з нас, тому що вона є благословенною, вона є найліпшою для нас. І пам'ятайте, в цьому світі, в світі зла, в світі гріха, турбот і переживань, є величезна надія. Господь скоро знову прийде. Він прийде для того, щоб ми були навічно з ним, в батьківській родині, в батьківському домі. Домі, де не буде сліз, де не буде смерті, де не буде переживань. З Новим роком вас, з новою надією. Нехай Господь буде з вами. З Новим роком, друзі! Ми щиро раді ще раз вітати вас і бажаємо, щоб цей рік був особливо щасливим і вдалим для вас. Нехай здійсняться всі ваші мрії, всі ваші бажання. Нехай Господь вас благословить і буде завжди з вами. Пропонуємо вам змінюватись разом з Надією. А ви знаєте, до нас прийшов несподіваний гість. Навіть не гість, а гості. Ми запрошуємо наших гостей. І я думаю, що ті дітки, які ще не сплять, будуть дуже зацікавлені побачити нас. Ми спеціально завітали до вас, щоб привітати і вас, дорогі глядачі, з новим 2018 роком. Більше друзі! І ми вас також вітаємо. Ти класний. Ну що, раз ви прийшли до нас в гості, то ми вас не відпустимо просто так, пізні години. Давайте сядемо і поспілкуємося. Запрошуємо вас. Так.
правила безпеки. Тримайте. Так, мене Уля навчила тримати. Поки горить. Поки горить, потім викидати. Так. Як же вам так, скажіть, вдалося не спати цієї ночі? Ой, це все Уляна, це вона мене розбудила серед зими. Дійсно? То це погано для таких тварин, як... Ну так, якби за, ну якби, знаєте, за всіма правилами здоров'я, ведмедям треба спати. Такий а взагалі, Гошка, ти от як Новий рік зустрічаєш? Компанії медведів? Зазвичай у вісні, ви знаєте, ванабіозі, я це називаю. Ну, я думаю, що багато моїх телеглядачів, любих маленьких, також, на жаль, чи на щастя, такий пізній час сплять. А хто дочекався, всім привіт! Ми дякуємо, тітенька Уляна, що ти розбудила сьогодні Гошку, він такий зараз збуджений. Такий сюрприз для усіх нас. Видно, що він повний сил. Тому що він виспався і в нього повно енергії. А насправді я Новий рік зустрічаю з друзями, знаєте, якими слідопитами. Що це таке? Дійсно? Це, ну як вам не знати. Мабуть, одні із наших... Якби нам за нею не знати. Якщо ви займаєтеся клубами слідопитів і в одній із наших програм малювацьких, ми також... Розповідали і ходили з ними в похід. Як ти Новий рік будеш святкуватися слідопитами? Гора. Кошка поїде з вами? Ні? А він буде спати, мабуть. Страшно. Немає цих нашивок, я не можу. Я не знаю, що таке горе. Гошка, ти коли не спиш і святкуєш Новий рік, як ти його... Знаєш, хтось на Новий рік там готує салатики олів'є, хтось їсть мед, можливо. А що ти? От що ти їсть? Я готую, ви знаєте, дуже нестандартні страви. Мед. Засахарьонний, як кажуть у нас в лісі. Оригінально. Так, і мед такий рідкий. Рідний. Тільки так. Мед з медом, так? Да? Мед з медом, непогано, ви знаєте. Медові підливці. Дуже цікаво. Дякую. Головне, щоб було дуже солодке. Так. Оля, а що ти їси на Новий рік? От не повірите, на Новий рік я готую цукерочки з сухофруктів і кунжутом. Це моя улюблена страва на сьогодні. Нас показують. Величезний такий стіл, а там тільки цукерочки. Ні, на столі дуже всього багато. А, тобто це найулюбленіше. Так. Дякуємо вам. А скажіть, будь ласка, ось у нас така глобальна тема, ось такого новорічного нашого свята і взагалі марафону. Мрії. Так. Чи варто мріяти? От, ну, впевнена майже, що Гошка мріє. Як ви скажете, от варто дітям мріяти? Тому що хтось мріє, а можливо мрії не збуваються. От пройшов рік, мрії не збулися і хтось... Шкодує, даремно мріє. Що? То професія всіх дітей мріяти. Їх так і написано у їх тих дипломах, у цих маленьких, коли їм видають в роддомі. Мрійник. Мрійник. От вони мріють, да. Я всім бажаю вам мріяти і головне, якось діяти в напрямку. От тоді наступне питання, оце якось, оце як? Якось, ну, по-перше, треба мріяти. Так. По-друге, також мріяти. По-друге, діяти. От все. Так. Допомагати своїм мріям здійснюватися. Скажіть, щось робити для цього. Ну, наприклад, вчитися. Я от коли мед хотів, дуже хотів, ну, мед, ну, їсти. От. І я, ну, цей, знайомився з бджолами, ви знаєте, там, ну, шукав, де вони живуть, дізнавався. Питав у сусіду їжачка, кажу, не бачив, там бджола не пролітала. Він каже, так, пролітала туди. О, і я якось дізнавався, і все. І потім моя мрія здійснилася. А в мене ще є одна мрія, ну я потім вам розкажу. Ага, а цікаво, а які мрії у Уляни? Ну, скажу, що мої мрії частково збулися. Тому що, ви бачите, я трішечки в оновленому одязі. Бачимо. Такий молодіжний стиль. Гарно дуже. Опалені такі тюльпани. Так. Так що частково мої мрії здійснилися. А ще в мене... Ти вже на стилі, так? Так. Трішечки такий молодіжно-спортивний, ну, не знаю, який шапочковий стиль. Шапочковий. А ще одна мрія, щоб в Ютубі або в інтернеті перегляд наших малювацьких програм був не тисячі, а мільйони. Ого, це мрія, дійсно мрія. Щоб мільйони дітей. А я думав, тисячі, то вже супер. Добре, а що потрібно зробити, щоб ось ваша аудиторія зросла до таких неймовірних цифр? Ну, по-перше, її треба годувати, щоб вона зросла. Щось цікавеньке, правда? Уляна завжди каже, щоб ти зріс, їж. Мед, і головне медом їх. То треба більше програм, треба цікавіші, класні. Гошка, ти нас таку інтригу просто ввів. Яку? Ти кажеш, що у тебе якась мрія, про яку ти тані нам не будеш казати зараз, або пізніше скажеш. Я пам'ятаю, що перша мрія у тебе з'їсти – це бочку меда. Діжку. Зроблено. Зроблено, так? Да? А яка у тебе друга мрія?
Друга мрія у мене, ну знаєте, я давно мрію, ще з дитинства, бути президентом. Країни. Да. Ну, так, якоїсь країни. Президентом. Так, да. А для чого ти будеш? Ну, ви знаєте, я давно мрію, ну, тому що я, ну, хочу, знаєте, керувати. Да ти що? Ну, то це ж велика відповідальність. Так, так, так. Ну, я вчуся, мене Уляна вчить. Хто такий президент? Як ти вважаєш? От, президент – це, ви знаєте, така людина. Людина. Бажано, щоб людина, в принципі. Але я думаю, що, ну, знаєте, все буває вперше. Все буває вперше. От, і це така людина, яка дуже відповідальна, і вона дуже, знаєте, емпатична до свого народу. Нічого собі. Вона співпереживає. Це слово мене Уляна навчила. Емпатія. Слухай, ти знаєш, що президент – це людина, яка керує, це людина, яка вболіває за свій народ, але у нього ще є така функція, що він кожен рік… От, новий самий. Він звертається, ми зараз слухали виступ керівників, які також зверталися до народу, бажання, свої враження, ділилися мріями своїми. Ну от я і хотів. Тобі не складно, ти розумієш, якщо стати президентом, це треба теж ж виступати перед народом. Промови звеш. Володимир Іванович, я, звичайно, дуже соромлюся, але я, правда, дуже хочу, якби оце промову новорічну сказати президентську. Це моя така мрія. Ну, вона, мабуть, не здійсненна. Та ти що? Божечко, вона може здійснитися, тому що в мене навіть для цього є випадку. О, спеціальний. О, спеціальний костюм. Та ви що, галстук? Президентський. Так, президентський. І що, можна? Попробуй надій на спочатку. Давай надій на Та ви що? О, ану. Вона похож на президента? Ану. Серйозно. Взагалі, справжній. Серйозно? Справжній. Справжні. Добре, все. Ну що, дамо попробуємо, так? Як ти готовий? Серйозно? Це, звичайно, великий ризик, але ми сподіваємося, на що все вдасться. Ну добре, прямо в Новий рік. Я, звичайно, не готувався, але... Добре. А куди дивитися? А, сюди. Шановні громадяни. Цього лісу. Вітаю руку. Що. Так, і рука. Да. І бажаю вам в цьому новому році щастя і здоров'я, і успіхів у навчанні. От. Ну, вчитися ніколи не пізно. От, руку можна вже, в принципі, забрати. І цей. Ну, ви знаєте, бажаю вам добра. Добра. А добро ви знаєте яке? Знаєте, яке воно? Воно ж не пасивне, а воно активне. Тому добро треба робити, от, переступаючи через себе. От як я іноді через себе, коли сплю, в берлозі переступаю. У вісні. От. Ну все. І там, як в кінці президента роблять. З новим роком! З новим роком! Все? Молодець! Дякуємо! Ну, схоже на справжнього. Пікс! На справжнього президента. Так. Отже, перша спроба вдала. Дякую, це для мене честь була. Просто це ж мільйони побачили. Дякуємо. Ну і дуже приємно нашим глядачам. Думаю, і нам... що перегляд в Ютубі, от привітання Гоші президента, зараз, просто так. Буде набирати мільйони. Так, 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 так. Ставте лайки. Уляночко, ми б хотіли, щоб і ти також привітала. Що б ти сказала нашим глядачам? Ну, я хочу побажати всім-всім нашим маленьким, ну і великим глядачам, щоб вони все ж таки всі малювали, щоб ніколи не закінчувались фломастери, олівці, фарби. Якщо вони... Папірець. Так, і обов'язково папір, на якому можна малювати. А якщо вони закінчуються, все одно є гаджети, де можна малювати електронними... засобами, так? Так, електронними засобами. Ось так. Дякуємо. Ого. А, і найголовніше, як говорив Гошка президент, розмальовуйте все навколо добром. Дякую. Тільки добром. Будь ласка, стіни не треба розмальовувати олівцями, фломастерами. Просто добром. Друзі, ви чули таку чудову промову Уляни і Гошки. Я думаю, що ви також можете поділитися емпатією. Правильне слово сказав, так? Емпатія. Емпатія. Тобто поділитися вашими добрими побажаннями через смс-повідомлення. Ви бачите номер на екрані, і ви можете привітати Гошку з його дебютом, також Уляну, мене, Аню, привітати медіагрупу «Надія», також ваших рідних, близьких, друзів, знайомим. Поділіться добром, як каже наш Гошка, президент, і це добро активно, обов'язково повернеться і до вас. Тому, будь ласка, пишіть, і ви найближчим часом побачите ваше повідомлення прямо на екрані. Прямо на екрані. З Новим роком!
Нам дуже приємно, що ви прийшли, завітали, принесли нам такий, навіть вночі, коли вже люди втомлені, да? Ой, да. Але у вас ще така повна, багато енергії, тому нехай Господь вас благословить і дає вам сили, і мудрості, і підтримує вас, і щоб у вас фломастері завжди писали, і ніколи не закінчувалися. Дорогі друзі, ну а наша святкова програма триває, тому будьте з надією. В Італії є чудовий звичай. Кожен перед Новим роком викидає зі свого будинку все непотрібне та зайве. Так що можна використати цей звичай для нас. Давайте викинемо зі свого серця сум, образу, непотрібні думки. І тоді неодмінно з'явиться місце в нашому житті для любові, надії та щирого кохання. Світло, знаю я, що ти є десь там. І спішу тебе я обійняти, бо ти рай обіцяв всім нам. Твою любов я хочу з просторами світів, бо ти є цар царів. Першого січня о 9-й годині на каналі «Надія». Залишайтеся з нами. Дивіться спеціальний новорічний випуск програми «З Новим роком, Україно!» «Ранок Надії». Котре до нас завітає Антон Копитін. Щоб найкращі друзі, вони завжди були поруч. Оксана Козунь.
а няня у Донго. Всім привіт. Сім'я Пчолкіних. Гарний час почати життя спочатку. Імена відомі багатьом в Україні і за її межами. Зіркові гості поділяться секретами успіху і перемог у своєму житті. Багато пісень, надихаючі історії, яскрава мотивація. Розпочни новий рік з ранком надії. Хоуп Медіа Груп, Малюваки Продакшн представляють. Це почалося 2000 років тому. Народився він. А потім з'явився я, Гошка. І все пішло шкереберть. Від продюсерів «Малюваки» та «Профітайм». Оце компашка зібралася. Пригодницька епопея дружби та віри. Такого з малюваками ще не траплялося. Якісь ці дзеркала дивні, ходімо. Крізь труднощі та розпач, через перешкоди та знову труднощі. Коли тварини стають некерованими, на допомогу приходить вона. Уляна! Тримайте! Злодій! Пригоди. Поїдка в небезпеці. Що ж робити? Небезпека. Щасливо, і будеш покараний. Надія. За ним! Дружба. Любов. Але ж ми це зробимо заради Поліни, заради добра. І навіть вони. Ось цей зрадник, який віддав гроші, які ми мали тобі принести. Слідопити. Господи, зроби для мене яке-небудь диво. Цієї зими. Прем'єра. Ніхто нас вже тепер тут не знайде. Я вам не вірю. Хто врятує день народження Ісуса? Я врятована! І не зіпсує дружбу. Ви все це вигадали? Малюваки. Операція Різдво. Пара-пара-па. Пу! Нехай у новому році буде багато пригод і незабутніх вражень. Дорогі друзі, ми дуже раді, що ви в цю новорічну ніч з нами. І ми готуємо вам дуже багато приємних сюрпризів. І зараз, наприклад, ми спілкуємося із Володимиром Олександровичем Гриневичем. Це вже приємно. Вітаємо вас. Дякую. І вас також. Вітаю. З Новим роком. Мені приємно бути в цю новорічну ніч разом з вами. Дуже дякуємо. Минулий рік для вас був наскільки складний? Це був рік, де було багато перемог, чи навпаки, був рік, коли ті плани, які ви собі намітили, вони... більшість не здійснилося. Необхідно сказати, що він не був складним, він був страшенно насиченим. Це постійні зйомки, це поїздки до Києва, поїздки до Львова. І така інтенсивна дуже багато праця. Подорожей було. Да, і ця інтенсивна праця, вона просто допомогла дуже швидко цей рік прожити. А коли ви бачите, що ваші плани не здійснилися, що ви робите? От ви, хтось заїдає, хтось... Заїдає. Да, от що, я подивився, рік пройшов і нічого не зробив, або не досягнув те, що хотів. Це дуже часто буває, але... Як ви виходите з цього стану? Хочу сказати, що попереднє планування допомагає запобігти всяких якихось непорозумінь або нездійсненню планів. Але і таке трапляється. Також, так? Ми з вами колеги в цьому плані. Отже, Володимир Олександрович планує своє життя. Новий рік якраз в цьому дуже гарний такий... Оскільки з 1 січня всі зупиняться роблять у розвитку собі обіцянки, якихось... Роблять більше не будуть на ніч так, неприємних особливо речей. В новорічну ніч. Я просто хотіла повернутися до того, що Володимир Олександрович планує взагалі-то життя своє, мабуть. Не тільки, там, скажімо, роботу, правда? Так, цілком вірно. Вже практика життя вона навчила, що необхідно складати плани. Тому що ритм життя, він допомагає нам тримати
триматися в тонусі, і ти розписуєш собі на кожен день, що ти маєш зробити на цілий тиждень, на цілий місяць, і стараєшся триматися того плану. Але, звичайно, не хочеться бути заручником плану. Безумовно. Тому то десь ми стараємося бути такими гибкими у виконанні своїх планів. А от маленький Володя Гріневич планував собі життя? От які у вас були мрії? Ну, хороше запитання. Про що мрію, Володя Гріневич? Що сьогодні, коли я згадую про свої мрії в дитинстві, коли навчався в першому класі, і в нас в школі був такий цікавий момент, коли десятикласники прийшли і опитували нас, ким ми хочемо стати. То в першому класі я хотів бути космонавтом. А чому так? Чому в Радянському Союзі всі хотіли бути космонавтами? Дуже багато, не трактористами, не комбайнерами. Космонавт, це просто майже кожен, хто у нас приходить в гості, якщо і взагалі, коли я питаю, це задаються питання, да? Ну, справа в тому, що тоді дуже гарно поширювали ідею про космос і згадували про Юрія Гагаріна якраз. І це підхоплювало такі інтереси. І воно так, інтереси, знаєте, надихало. Але з бігом часу я зрозумів, що космонавта з мене не вийде. Я хотів бути лікарем, але з бігом часу зрозумів, що... І це теж не підходить. Також мені не підходить. Я став музикантом. Згодом кравцем, потім пастором і телеведучим. Чудово. Такий шлях. Унікальний синтез. Скажіть, будь ласка, а от є вже якесь таке більш чітке бачення 2018 року? Є вже плани, якось вже щось розписано? З тим, що можете поділитися з нами? Необхідно сказати, що новий рік для нас є справді новий. Якісь плани є. Звичайно, є плани на запис програм, є плани для роботи з командою. Ось у нас дуже гарна мобільна команда, ми з ними працюємо, плануємо. Ось, але, зрештою, я розумію, що Бог якісь корективи внесе в наші плани і, відповідно, і час несе. Але у нас справді є план на цілий рік. А що сімейне таке плануєте? Думаю, план взагалі є. А я хотів спитати... А у мене було питання. А, вибачай. А я хотіла це додати... Це, здається, в знаки новорічна ніч. Так, да, мабуть, да. Щось таке сімейне плануєте також, оскільки робота, безумовно, вона прямо такі, ну не знаю, орієнтує нас на планування, щоб ми нічого не втратили, щоб все ж виконали, служіння також, а от родина? Ну, необхідно сказати, що наша сім'я на сьогоднішній день складається з 5 людей. Це наш син, наша дочка і невістка. Слава Богу. Ось, і ми вдвох з дружиною. Наші діти живуть окремо, ми з великим задоволенням їх відвідуємо, сина і невістку, вони проживають в Чернівцях. Наша дочка живе в Англії, її відвідати не можемо через економічні недостатки. Але мріємо, так, і сподіваємося, що наша дочка допоможе нам здійснити нашу мрію. Ось, сподіваємося, що цей рік принесе особливе благословення в житті нашої дочки, вона планує вийти заміж, і сподіваємося, що ми відвідаємо її на урочисті події. Ну, а ми з дружиною знаходимося в такому зараз статусі, що ми тільки вдвох з нею і молимося за наших дітей. Ви, мабуть, в самому зараз щасливішому такому стані. Ви вже вдвох, можете разом все планувати, все втілювати. Да, ми з нею любимо подорожувати, і це нам виходить, але скажу вам, що ми скучаємо за тим періодом часу, коли наші діти були малі, вони бігли до нас своїми проблемами, гараздами і негараздами, і ми допомагали їм вирішувати. Ну, різні моменти, періоди в життя ми проживаємо на сьогоднішній день. Отже, дякуємо Богу за наших дітей. І наш син Назар, він також у вас був, він працює на телеканалі «Надія». Це єдиний наш оператор на нашій буковинській продакшн-студії. Він знімає програми і робить це досить професійно на сьогоднішній день. Дякуємо. Нехай Господь допоможе здійснити ті плани, які ви маєте. І нехай до вас будуть вже прибігати, я так думаю, у майбутньому вже онуки. Мабуть, ми чекаємо цього моменту з нетерпінням. Нехай це відбудеться. Я сказав сину, що те, що я не зумів вкласти в нього, то зуміємо вкласти з дружиною вже в онуків. Які би побажання б передали б нашим глядачам? Новий рік вже почався. Ще можна щось спланувати, щоб ви їм порадили, що краще спланувати, що краще звернути увагу.
Ну, насамперед, перш ніж я привітаю наших глядачів, мені хочеться привітати вас з наступившим Новим роком. Вам бажаю успіху, Божих благословень, що ви так гарно, старанно вели програму «Ангели надії», яку ви ведете на сьогоднішній день. Дякую. Ну, а нашим телеглядачам хочеться побажати особливих Божих благословень в Новому році. Нехай здійсняться ваші всі добрі мрії. І знаєте, якщо ви будете покладатися на Господа, Господь буде з вами, Він допоможе вам здійснити ваші мрії. І найголовніше, знаходьте кожен день 5 хвилин для того, щоб поспілкуватися з Богом, почитати Його Святе Слово і отримати духовне натхнення на кожен новий день. Щиро дякуємо вам. Дякую. Нехай Господь вас благословляє наступного року і в сім'ї, і в служінні, і в роботі, в усьому абсолютно. Дякую вам. Дякуємо. Дякуємо. Дорогі друзі, ми дуже вдячні за ваші привітання і пропонуємо вам продовжити, будь ласка, надсилати вітання як будьте своїм активніші. Рідним, так і медіагрупі «Надія». Да, будьте активніші, я вас закликаю. Тому, будь ласка, якщо ви хочете привітати з ваших друзів, рідних, близьких, нас з Анією, а також всю медіагрупу «Надії», то, будь ласка, ви можете зробити через Skype смс-привітання або на номер 38050-305-358. Ваші привітання ви побачите на екрані, тому, будь ласка, долучайтеся і будьте активніші. Я люблю бенгальські вогники. Будьте таким вогником для всіх. Запалюйте гарним настроєм та добрими справами. Дорогі друзі, програма «Ангели надії» знову з вами. З 1 по 6 січня кожного дня о 19:30 чекаємо на зустріч з вами у спецпроєкті «Найкращий час для змін». Щовечора разом з гостями студії будемо розглядати важливі теми, дарувати вам подарунки і насолоджуватися живою музикою. Лишайтеся з нами. Настав найкращий час для змін. Я бажаю молодим людям будувати міцні та тривалі стосунки. І нехай Бог допоможе вам у цьому. Дякую. Клас! І не забувайте знімати рожеві окуляри перед прийняттям рішень. Друзья, я хотел бы порекомендовать вам простые, но тем не менее очень глубокие по своему содержанию уроки «Так говорит Библия». Когда-то давно, больше 25 лет назад, мне предложили изучать эти уроки. И они помогли мне лучше узнать Бога, и моя жизнь изменилась. Я верю, они смогут помочь и вам. Вы можете получить эти уроки, позвонив по бесплатному номеру контакт-центра, который вы сейчас видите на экранах. Нескінченний рух життя, що змушує не стояти на місці. Світ, сповнений розчарувань та тривог. Кожен день виникають тисячі нових викликів, тисячі нових запитань. Запитань, на які люди не знаходять відповідей. Вони не знають, де шукати. Не маючи змоги щось змінити, вони втрачають сенс життя. Прийшов час змінити життя.
Друзі, ми продовжуємо нашу програму, і у нас в гостях ведучі програми «Ранок надії». З Новим роком! Вітаю і вас! І вас! Дякую вам! Бажаємо, що Господь благословив вас і вашу програму. Дякую. Ну і ми згадуємо минулий рік, він не так далеко від нас відійшов, тому хотів поставити перше запитання. Що в минулому році було для вас було яскравим у вашому житті, особисто, можливо, в професійному? Ефірного часу не вистачить, я вам кажу одразу. Ти починай, головне, а далі вже розберемося. Ну, з позитивних речей можу згадати такі. Я закінчила з Божою допомогою двоє курсів по режисурі, тому що мені це подобається, я хочу далі в цьому розвиватися. Тобто підвищила свій професійний рівень. Так. Ще одне навчання планую закінчити, не закінчила, але планую, основне моє. І плюс, я думаю, одне з найбільшого – це те, що ми з Петю стали ведучими. У нас з'явилась нова пара ведучих. Це для вас взагалі позитивно? Звичайно, позитивно. Якби ви були одні, тільки одні. Це було важко. Забрали у вас ефірний час. Ми віддали вам, правильно. Насправді, як взагалі в всіх рекламах було, коли з'являлась нова пара у нас, ми сказали, що все стає вдвічі кращим. Тобто нас не просто забрали щось від нас, а нас помножили. Тобто набагато більше позитиву, набагато більше гарної інформації і т.д. і т.п. І ми тепер навіть можемо змінюватися, якщо там глядачі наші помітили, ми вже змінили. Тільки ми з Діаною вдвох не знімалися, але я думаю, це попереду, правда, Діана? Я теж не проти, Сергію. Ми вирішили помінятися парами. Ну, по-перше, для різноманітності, для того, щоб трішечки додати якогось з цієї різноманітності. Але в той же час, я думаю, що, напевно, них треба запитувати, як їм, тому що ми хотіли б, можливо, якось допомогти. Вони все ж таки новачки на екрані. Мені здається, що я Петру не допомагаю, так як він так захіхікав. Ні, звичайно, що в них досвіду більше, і нам є чому вчитися в них, і плюс... Я забула, що хотіла сказати. Ну і плюс. Тільки, що плюс. Плюс ми ростемо, звичайно. В парі, да? Щоб просто підказувати. Підтримує, так. Дивіться, ми навчаємося того, чого ми не могли б навчитися один від одного, тому що для нас цей досвід перший. А вони нам можуть показати щось таке, щоб ми вийшли за рамки того, що ми, в принципі... Вони вже знають всі підводні камені. А взагалі, Петя і Діана, як вам ведучим бути? Як вам взагалі сама атмосфера ранку? Як взагалі зйомки? І взагалі, як ви погодилися на це? Зйомки в нас... Правду, кажіть. Зйомки в нас проходять дуже цікаво і весело. Особливо, якщо в нас є хороший настрій, Сережа підтвердить, останні там зйомки, які в нас відбувались, коли в нас хороший настрій, ми на такому позитиві, що... Ти кажи, кожна програма, а в нас хороший настрій, так? Ну, в принципі, так, буває там щось не так, але в принципі, так. Останні зйомки, хороший настрій. І насправді дуже хотілося б, щоб глядачі, які нас дивляться, щоб їхній ранок і починався не з того, що як не хочеться вставати, а з того, що ми веселі, в нас купа цікавої інформації, ми поговорили про те, запросили там цікавого якогось експерта, почули ту інформацію, яку ніколи до цього не чули. І тоді ранок на такому позитиві весь буде. Ви бачите, вони вже так зарядилися. Молодець, Діана, не дарма. І подобається, що в цій програмі є все. Є і розвиток, і позитив, і такий заряд на весь день. Якісь і повчання, і є щось таке, цікавинки якісь. Це, до речі, унікальна програма на телеканалі «Надія». Прозвучала на правах реклами. Такий «Ранок «Надія» – це такий телеканал «Надія» в мініатюрі. Тут є різні напрямки, ось тому дивіться. Можеш на ту камеру сказати. До речі, ти вже став запрошувати людей дивитися. Ну, зараз ніч, вранці. 1 числа у нас буде «Ранок надії»? Буде. Буде. Ми з Петю йдемо спати, а вони ведуть «Ранок надії». Що очікує наших глядачів, хто все-таки прокинеться? До речі, скільки буде ранок? О 9-й годині, ну, насправді, звичайно, ми вже записали цю програму новорічну, як завжди записується наперед ось ці програми. Сьогодні о 9-й годині, тому, друзі, вже от зараз після цього всього гляйте спати, щоб не пропустити цю програму. О 9-й годині, там, ну, звичайно, будуть і повтори, буде спеціальний спецвипуск новорічний «Ранок надії». Так, так. В нас будуть цікаві гості, співаки, в нас будуть такі... Відомі люди з талант-шоу українських. Так, так, так. Які будуть і співати, які будуть ділитися своїми досвідами, скажімо так, боротьби за краще життя. Ті люди, які багато працюють взагалі для нашої України в певних своїх сферах, і вони реально впливають взагалі на українців і на те, як взагалі в нашій країні йдуть справи, можна так сказати. Тому, ну, реально буде цікава програма, тому раджу всім подивитися.
Ви... До речі, крім цього, ще буде 7 числа. Це вже ваша... Ми анонс нашої програми зробимо... 6-го? Так, 7-го числа, дорогі друзі, буде ще один спецвипуск програми «Ранок надії». До нас з Петром будуть також приходити цікаві гості. Буде яскраво, позитивно, гарні декорації. Як завжди, будуть дуже яскраві люди, які концентрація їх буде дуже збільшена, якщо в тому звичайному програмі. Марко все розказала. Це ж інтригує. Тому що, як, треба, щоб люди зранку прокинулися. Наскільки ви цілеспрямовані люди? Наскільки ви організовані люди? Наскільки вам вдається те, що ви спланували в минулому році досягнути 31 грудня? От ви дивитесь назад, кажете, слухай, це планував, і вдалося. Наскільки, Петя, у тебе? Мені здається, що тут потрібно... Думаю, з них усіх ти більш така організована людина. А що ви взяли? Що ви з ним почали? Виглядає так. Я думаю, навпаки. Ні, він запізнюється на записи. Розказуй далі. Ай-яй-яй, все, більше не прийде на зйомки. Пробачмо, да? Я думаю, що тут дуже важливо пам'ятати про одну річ. Це вміння виходити із зони комфорту. Тому що це зазвичай дуже важко, так? Коли ми дізналися, я особисто дізнався про те, що ось є така можливість бути ведучим. Це, звичайно, перша емоція, це, страх перемішаний з радістю, так? Тобто радість, тому що є можливість послужити в цьому плані, тому що це... Це цікаво. Це цікаво, звичайно. Але страх, тому що це відповідально. Невпевнений в своїх силах. Невпевнений. В тебе немає досвіду і так далі. Ти виходиш з зони свого комфорту. Ось. І коли ти якраз виходиш із зони свого комфорту, тоді ти якраз починаєш досягати своїх цілей. Тоді ти стаєш цілеспрямованою людиною. Хто ще може теж додати? Як у тебе з планом? Я можу сказати коротенько. Це не торкається моєї роботи, але я навчилася більше бачити Боже керівництво в житті. Тобто якось... І духовний ріст такий певний. Так. Я почала більше розуміти, коли Бог мені говорить, наприклад, це потрібно чи це не потрібно, цим займайся, цим не займайся. Здорово. Я хотіла б в цьому далі розвиватися. Ми вже просто разом мало працюємо, тому... Марта, будь ласка. Так, я хотіла доповнити слова Петра, що треба виходити з зони комфорту. І досить часто такий менталітет в українців, що, наприклад, якщо ти вибрав якийсь шлях для себе в своїй юності, ти мусиш ось тягнути це до кінця свого життя. Ще такі з радянських часів. Так. Ти маєш на одному заводі працювати. І вже до кінця до пенсії. І людям дуже часто некомфортно. Вони хочуть ніби щось змінити, але не наважуються це зробити. Не боятися зробити оцей крок, змінити щось в своєму житті. І насправді не так страшно почати все спочатку, мені здається, а страшно все життя прожити в такому відчутті, що я займаюся не тим, чим повинен займатися. І тоді буде ріст, тоді буде спокій в душі, коли ти в гармонії з внутрішнім світом, в гармонії з Богом, з ближніми, і буде всім щастя. І крім того, я хочу сказати, що все ж таки, треба бути чесним. Не все вдається те, що заплановано. І в нас вранку теж багато чого, того, що ми, можливо, планували, про що ми мріяли, не все вдається. Але мені здається, що це такий, хотілося б такий меседж донести і нашим глядачам, та й самим ще раз наголосити на цьому. Навіть якщо не вдає, не треба пускати руки, а рухатися в новий рік з новими планами, можливо, і йти вперед, і досягати тієї мети. Господь обов'язково допоможе. Настільки приємно, що ви прийшли до нас вночі і розділили ці перші хвилини Нового року. Ваші побажання, коротеньке від кожного, побажання нашим глядачам, вашим глядачам, які вранці вже будуть вас дивитися, в наступний рік. От що би їм хотіли побажати? Ти в нас старший, давай. Я не буду багато говорити. Найголовніше, мені здається, може не найголовніше, але одне із таких головних речей – це мудрості. Мудрість потрібна в будь-яких ситуаціях. Потрібна мудрість і в наших рішеннях, потрібна мудрість і в підході до духовних питань, і до питань здоров'я, і взагалі своєї долі, яку ми також маємо вершити з Божою допомогою. Тому мудрості хочу побажати нашим глядачам. Дякую. Я хочу побажати не боятися зробити рішучий крок, змінити щось у своєму житті. І, звичайно, дорогі друзі, проживіть весь цей рік разом з Богом. Всяких вам благословень, ми вас дуже любимо. Моя черга. А нещодавно я дивився безвід Інстаграму за 2017 рік. І
хештег, який найчастіше використовувався, це слово дуже просте – любов, love. Найбільше використовували… Як найбільше потреби. Так, так, користувачі. Ось, тому я хочу побажати глядачам, щоб вони були любов'ю. Тому що цьому світу потрібна любов. А я в доповнення Піті хочу також сказати про таку емоцію, як позитив, тому що якщо всі будуть позитивними і не зважатимуть на проблеми, які трапляються, звісно, бувають різні переживання, бувають різні труднощі, тим не менше, якщо ми навчимося простіше відноситись до негативного і більше помічати в житті позитиву, наше життя в цілому зміниться на краще. Дякую. Тобто будьте рішучими з мудрістю, любов'ю і позитивом. Так. І скажу вам, що ми не домовлялися. Про це ми не домовлялися. Дякую за цей підсумок, Сережа, що ти підвів. Нехай Господь вас благословить в цьому новому році. Дякуємо. Ваші плани і цілі, і все, що ви плануєте, щоб втілилися в ваше. Шановні ангели надії, приходьте до нас у гості. Обов'язково, з радістю, запрошуйте. Друзі, ми продовжимо нашу програму, тому не перемикайтесь, далі буде також цікаво. Світло, я пам'ятаю тільки світло. В очах любов, надія в серці, врятує світло, що всередині палає і душу з іншою єднає. Це світло врятує світ. Ми не знаємо, як люди живуть за стіною, ми не ділимо горе між собою, ми не питаємо, щоб відповідь не знати, щоб відсоримо очі не ховати. Ти не відступай, світло в собі шукай, серцем відчувай світло. Я пам'ятаю тільки світло. В очах любов, надія в серці, врятує світло, що всередині палає і душу з іншою єднає. Це світло врятує світ. Ми зовсім не знаємо того, що за стіною. Ми не вміємо впивати зло добротою. Ми не знаємо, скільки зірок засяє через те, що не чуєм, як ближній гукає. Але світло, я пам'ятаю тільки світло. В очах любов, надія в серці, врятує світло, що всередині палає і душу з іншою єднає. Це світло врятує світ. Сьогодні в твоїх руках, зроби свій вибір, щоб не потонути у помилках. Будь світлом, ясніше сонця світи. Будь світлом, хто, як не ти, як не ти, як не ти. Тобі шукай, серцем відчувай. Кожен рік – це книга, в якій 365 сторінок. Напишіть гарну книгу 2018-му разом з Ісусом. У 2018 році не буде поганих новин. Ну, а вас надихають лише добрі вісті. Льош, розпочинаємо? А вже ж. Сьогодні Софіївська площа засяяла новорічними вогнями. За моєю спиною кілька сотень тисяч людей.
Hope Media Group, Малюваки Продакшн представляють. Це почалося 2000 років тому. Народився він. А потім з'явився я. Гошка. І все пішло шкереберть. Від продюсерів «Малюваки» та «Профітайм». Оце компашка зібралася. Пригодницька епопея дружби та віри. Такого з малюваками ще не траплялося. Якісь ці дзеркала дивні, ходімо. Крізь труднощі та розпач, через перешкоди та знову труднощі. Коли тварини стають некерованими, на допомогу приходить вона. Уляна! Тримайте! Злодій! Пригоди. Поліки в небезпеці. Що ж робити? Небезпека. Ще слово і будеш покараний. Надія. За ним! Дружба. Любов. Але ж ми це зробимо заради Поліни, заради добра. І навіть вони. Ось цей зрадник, який віддав гроші, які ми мали тобі принести. Слідопити. Господи, зроби для мене яке-небудь диво. Цієї зими. Прем'єра. Ніхто нас вже тепер тут не знайде. Я вам не вірю. Хто врятує день народження Ісуса? Я врятована. І не зіпсує дружбу. Ви все це вигадали? Малюваки. Операція Різдво. Пара-пара-па. Пу. Святкова програма триває. І зараз ми маємо поспілкуватися з останнім, на жаль, в цю новорічну ніч гостем. Це Артем Щербанюк. І він представляє таку, не знаю, мультилюдину, на якій зараз дуже активно розвивається саме львівська студія телеканалу «Надія». Артем, давайте ви поясните, скільки програм, я не знаю, ви ведете, скільки проєктів? Ну, по-перше, ми кажемо Артему з Новим роком. Ой, вибачте, да, одразу про роботу. Вітаємо. Взаємно. Да, нехай Господь благословить тебе в служінні. Ну і просвіти і нас, наших глядачів. Я просто хотіла так, щоб Артем себе представив, скільки впевнена, що я можу помилитись, щось не згадаю. Я зараз згадаю. З таких, ну, вони ще актуальні для мене, я цю програму люблю. З перших, що я був спочатку як сценарист, а потім як ведучий, це «Ваша думка», є така програма. Потім я вже підключився вже більш активно, ну, з тих проєктів, які є актуальні. «Інша сторона», «Філософський камінь», «В контексті», це як ведучий і сценарист, і як співсценарист і редактор, це були «Удивительні факти», і R500 минулого року, та. От. Ну і деякі проекти такі, де потрібно було, я допомагав на студії там наші львівські чи в Києві і так далі. От минув рік 17-й. Наскільки він був для тебе складний? Чи навпаки прилетів дуже легко, швидко? І що, чого досягнув от в минулому році? От такий робимо аналіз. Особисто, можливо, життя. Та, напевно, та. Ну, якщо брати минулий рік, то, звісно, це більше особисте життя, тому що в сім'ї моє поповнення відбулося. Слава Богу! Та. От. Ти вже народився? Та, в мене народився другий син. Ми та. Це сталося 2 вересня минулого року. Ну, тепер у мене 2, кажуть козака. Одному 4 роки, а другий от кілька місяців. Ось, ну і звісно, що і підготовка до того, і самі народження, і це після. Якраз і після того, так. Тобто це напруга з поєднанням проєктів телевізійних, з навчанням, яке паралельно я здобуваю на магістерській програмі богословській. Ось, ну це вимагає постійно якоїсь такої активності, зібратися. Якийсь момент я навіть відчув, що я якось... Випадаєш? Випадаю, так, випадаю. От. Ну, але мені завжди це випадання мені компенсує наші гори Карпати. Так.
Там знімаєш стрес. Так, це саме головне місце. Слухай, як ти встигаєш все зробити? Тому що, дійсно, ти кажеш, і в особистому житті було дуже багато напружень, да, і навчання, і на телеканалі. Як все встигати? Тому що ну, люди дивляться, планують. Я думаю, 1 січня хтось буде ще собі зранку вже планувати життя на наступний рік. Як досягати мети? Як все організувати? Як ти все вдається? Я таку бачив фото. Колаж, ну там, як називається сучасно фотожабр. От, і там якби людина з класичної середньовічної якоїсь картини, і так молитовно руки, і там один підпис такий: Господи, хай якось це розрулиться. Це щось... Таке планування. Мегапланування. Так. Ну, я скажу так, ти просто думаєш. Звісно, що планувати найперше, і тут в цьому сенсі допомагає, звісно, що ну, і ми стоїмо в студії, і кожна студія є чіткий план на рік, коли яка програма має зніматися. І в цей план входить підготовка, там, сценарна, програми. Декорації. Так, декорації. Це все працює, відлагоджений механізм, який часом дає збої через різні об'єктивні, суб'єктивні обставини. От. Ти мусиш, по-перше, просто треба по цьому плану працювати. Ну, а звісно, в власному житті це також треба планувати. І, ну, і тут іншого варіанту нема. Ти мусиш це робити. Просто. Можливо, це такий варіант. Ти, коли ти вже... як зав'язаний в багатьох проєктах, в роботі, і ти розумієш, що це твій поклик, це твоє служіння, це твоя відповідальність. Тобто це допомагає, якщо раптом руки опускаються, чи втомлюєшся, да, згадуєш про і поклик, да, покликання. Тобто це й мотивує, контролює? Так, це й мотивує, контролює, так. Багато людей уявляють так, що от, ну, телеканал, так, і от студія, те, що бачить картинка, це завжди свято, фейерверк. Насправді це верхівка айсберга, ну і ви це прекрасно знаєте, що це багато рутинної, буденної роботи. Яку ніхто не помічає. Так, яку і не треба помічати, тому що це те, що потрібно робити. Ось. Але її треба робити, і це подібно як храм, коли будували. От. Він, це було щоденна, кропітка робота, а служіння, те, що люди, коли приходили туди в храм, вони бачили, їх це захоплювало, але за цим всім стояла робота, і люди на то були покликані. В нашій програмі ми відкриваємо нашим глядачам ведучих відомих програм якби з іншої сторони. Як звичайних як людей. Так, як звичайних людей. Як Артем Щербенюк святкує Новий рік? Це в колі друзів. Ти більш людина така комунікабельна, яка любиш, або навпаки, ти шукаєш затишку. От як ти святкуєш? Ну, я скажу так. Ще в коли я був далекий, скажімо так, на певній відстані від Бога і від Його слова, від віри, якийсь був момент, ну, для світських людей Новий рік такий визначний. Звичайно, от, один з найбільших. Та свят. Але я пам'ятаю, у мене якийсь такий настав момент, ну, це було пов'язано з певними духовними пошуками. Я якось втратив оцей запал, інтерес до Нового року, от, як до чогось надзвичайного. От. І тим більше це якось залишилось, коли я вже прийшов до Бога, став віруючою людиною. Я розумію це як певний етап, але я не сприймаю... Без такого гучного, да, можливо, такого феєричного, як сприймають більшості. Так, в цьому сенсі. Тому що... Більш тихий. Так, я люблю більш тихий. Ну, сам по натурі я інтроверт, тому для мене більше це самотність, спокійний такий вечір. Панує інший формат такого. Ще раз кажу, для мене найкращий, ідеальний це Новий рік, це десь в Карпатах, на фоні природи, так, з можливістю поїздити на лижах, погуляти, от в такому. В цьому плані навіть заздримо львівській студії, що в них є можливість. Є така можливість. Та, недалеко. Поруч. Дякуємо, Артема. Артем, побажання. Так, і чекаємо, щоб ви побажали нашим глядачам, слухачам щось. Я можу так сказати, напевно, глядачам в цьому новому році я би хотів побажати найперше це от такої витривалості, тому що враховуючи всі обставини, в яких ми перебуваємо як країна, як громадяни, це все змушує хвилюватись і турбуватись і в певній мірі боятись завтрашнього дня. Ось. І тут потрібно, я думаю, не перше, що би хотів побажати, щоб оці слова Ісуса Христа не бійся, довірся мені, і я попіклуюсь про твоє. Тут мені завжди подобається, коли така фраза
попіклуйтесь про Боже, щоб Бог міг попіклуватись про ваше. Такий баланс, так? Так. Дякуємо. Дякуємо. Боже благословіння вона вам в новому році, в вашій родині і в творчих всіх планах. Дякую. Ну, а наша програма буде продовжуватись музичним супроводом. Між небом і землею є довга і нелегка дорога. Між небом і землею ціле життя промайне. Між небом і землею серце так мучить тривога. До небес кожен з нас чи дійде. Візьмемось за руки, бо так ми єдині, і хай серцям нашим засяє правильний шлях. Візьмемось за руки і промовимо. Візьмемось за руки, бо так ми єдині, і хай серцем нашим засяє правильний шлях. Візьмемось за руки і промовимо в тиші, о всемогутні, все в твоїх руках. Сонце знову сідає, і дорогу в небо далі кожен шукає. А розплющити очі сили духу немає. Світло у очах чорна хмара ховає. Та якщо піднятись і відкрити повіки, ти знайдеш для серця найкращі ліки. Відповідь проста, як до неба дістатись. Треба любов знайти і любові триматись. Візьмемось за руки, бо так ми єдині, і хай серцем нашим засяє правильний шлях. Візьмемось за руки і промовимо в тиші, о всемогутні, все в твоїх руках. Візьмемось за руки, бо так ми єдині, і хай серцем нашим засяє правильний шлях. Візьмемось за руки і промовимо в тиші, о всемогутні, все в твоїх руках, і я в твоїх руках. Дорогі друзі, ми щиро вдячні, що саме цю новорічну ніч ви провели разом із телеканалом «Надія». Нехай в новому році здійсняться всі ваші мрії. Нехай рік буде благословенним Господом. Змінитись разом з «Надією». З новим роком!